Радикальна партія. Вимога нашої команди до медичної реформи одна: доступність послуг, якість послуг і щоб українці не були позбавлені медичної допомоги. Те, що сьогодні відбувається в медичній галузі, не влаштовує абсолютно нікого. 97% українців платять за медицину. Немає безплатної медицини, яка задекларована в Конституції. Але водночас той варіант так званої медичної реформи, який пропонується, він не вирішує цієї проблеми, якщо надзвичайно суттєво його не доопрацювати. Де взяти гроші? Менше треба красти. Наприклад, вернути з офшорів гроші. Коли Тимошенко, Лазаренко, Порошенко усі свої гроші, виведені в офшори, вернуть в Україну, будуть гроші не тільки на медицину, на освіту, на дитячі садки, на робочі місця, буде на все. Коли, шановна колега Тимошенко каже, що немає ніяких рішень судів по вкрадених нею разом з Лазаренком коштів, читайте рішення американських судів, Юлія Володимирівна, верніть гроші. Шановні колеги, я прошу під час...